Ірина Андрієва мешкає у багатоповерхівці по вулиці Бочарова. Каже, брудна вода текла із крану упродовж січня та лютого і один раз у березні. Жінка зазначає, що воду доводиться відстоювати, а фільтри для її очищення змінювати щотижня. Ірина наголошує, що телефонувала до Вільнянської міськради та комунального підприємства «Облводоканал», але ніхто так і не прийшов перевірити якість води. Відео, на якому видно, як взимку із кранів тече брудна вода, у соціальних мережах поділились й інші жителі Вільнянська. У мене дуже довго не було води, а коли бігла, була муляка. Ну, я дзвонила, попросила, щоб сказали, що приїдемо, ніхто, ну, підійдемо. І вже як горсовет, да, напевно, горсовет дзвонила. В лютому то ж саме було. Теж просила, щоб чи перерахували, що це за технічну воду, тому що, ну, чорна бігла. А в январі так взагалі 15-го включили, ну, грубо говоря, а 22-го вона ще бігла ржава. Це вже поміняла фільтри і почистила всі фільтри, вона все одно бігла ржава. Навіть було таке, що особливо в березні, що воду відкриваєш, а вона якась мильна. На зустрічі із журналістами Суспільного 6 березня на брудну воду скаржились й мешканці приватного сектору. От я відра набираю, щоб вона в мені стоялась 3-4 дні. І на дні ця вода з гліною, гліна на дні, от таке качество води. Нам питну воду ніхто не поставляє. Дайте питну воду для мешканців, питань не буде. Грязна. А так дають воду. Чому вони це не роблять? Чому не роблять, щоб це була питна вода? Тому що та вода, яку зараз поставляють, вона, ну, не відповідає жодним вимогам, які для питної води. За словами генерального директора комунального підприємства «Облводоканал» Сергія Басанського, спеціалісти підприємства не виявили фактів постачання неякісної води, на що скаржились місцеві жителі. На всі обращення, які люди к нам обращались. На всі звернення, з яким до нас зверталися люди при виїзді наших фахівців на місце, вода була чиста і відповідала держнормам. Аби перевірити якість води, її відбирають в точках приєднання. Де її набирали, що вона була брудна, я не знаю, бо фахівці по факту не виявляли брудної води. І люди потім казали, що це ми спеціально перед приїздом якось її очищали. Насправді, ми відповідаємо за якість води в тих мережах, які ми обслуговуємо. Якщо це проблеми в приватному домоволодінні, то ми ж обслуговуємо лише вуличну мережу, а все, що в приватній власності, ми ж не знаємо. Якщо говорити про багатоповерхівки, то ми ж відстежуємо тільки до зовнішнього зрізу фундаменту будівлі, тобто обслуговуємо водопровід. А якщо проблема десь по стояку, то це треба звертатись до організації, яка обслуговує внутрішньобудинкові мережі. Тобто періодично промивати і брати на себе відповідальність за цей об'єм води. Там також мають бути прилади обліку, є ж так само технологічні норми. Якщо вода продовжує текти брудною, то хай жителі не мовчать, а одразу звертаються і до цеху водопостачання у Вільнянську, і на гарячі лінії, і фахівці перевірятимуть якість.